офіс правого сектора, а приміщення приватної фірми підірвали вночі в Одесі. Це уточнена інформація. Представництво Одеського осередку організації за 20 метрів від будинку, де спрацював саморобний вибуховий пристрій. Інцидент кваліфікували як теракт. Вибух у підвальному приміщенні житлового будинку на Коблевській був досить потужним. Пошкоджено перекриття першого поверху, вибито вікна у сусідніх будинках, понівечені 6 авто. Троє людей, які живуть у квартирі над офісом, що підірвали, серйозно не постраждали. На місці працюють правоохоронці та експерти. З початку року в Одесі сталося вже більше десятка вибухів. Версію, що останній пов'язаний із бійкою в підпільному казино у центрі Одеси, міліція відкидає. Нагадаю, представники правого сектора вимагали закрити незаконний заклад. Хлопців відтіснили молодики спортивної статури. Є постраждалі. Встановлено, що сработало без оболочное самодельное взрывное устройство мощностью эквивалентом до 1 килограмма тротила. Можем отметить, ранее взрывы совершались с закладкой взрыва у дверей там или на подоконник ложили, то в данном случае взрыв произошел непосредственно в самом помещении. Если бы были люди, там на куски бы разорвало. Вы видите, как машины пострадали, двери, которые с лестницы вылетели, как будто это стекло какое-то. 5-10 метров вылетели.